Добрий вечір. Мене звати Роман Сухан. Це тема дня, і традиційно вже говоримо про те, як Україною шириться коронавірус і які заходи наша влада обирає для того, аби припинити пандемію цього вірусу. Ну і, власне, карантин для українців може бути частково продовжений до вересня цього року. Про це розповів на зустрічі із частиною фракції «Слуга народу» прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Принаймні, таку інформацію повідомляють кілька ЗМІ з посиланням на неназваних народних депутатів. Щоправда, Шмигаль також повідомив, що вже в травні українці мають повернутися до роботи. Зокрема, до вересня можуть зобов'язати носити маски. Нагадаю, що від учора діють посилені обмежувальні заходи через поширення коронавірусу. Маска відтепер обов'язкова у всіх громадських місцях. Заборонено ходити на вулиці більш як удвох. Ну, а в парки, прибережні зони вхід взагалі заборонений. І менш як годину тому міністр охорони здоров'я звернувся до українців із проханням дотримуватися карантину. З початку тижня в Україні діє посилений режим карантину. Багатьом з вас це не подобається. З цього приводу в соціальних мережах часто зустрічаються негативні коментарі. Звісно, сидіти вдома четвертий тиждень нелегко. Це дійсно важко. Але ж краще пережити дискомфорт вдома здоровим, аніж, не дай Бог, захворіти. Говорити про те, коли завершиться карантин, поки що зарано. Навпаки, зараз ми знаходимося на порозі піку коронавірусної хвороби в Україні. У активних фазах пандемії кількість пацієнтів різко зростає, критично навантажуючи медичну систему. Простіше кажучи, кількість пацієнтів зростає настільки, що для надання їм допомоги не вистачає ані лікарів, ані медикаментів, ані місць в лікарнях. На жаль, таке відбулось у багатьох країнах. Тому закликаю вас, шановні українці, дуже ретельно дотримуватись нових правил карантину та самоізоляції. Не всі зрозуміли, а можливо, не всі сприйняли нові обмеження, які вчора запровадив Кабінет міністрів. І так само вчора у столичному гідропарку сталася показова сутичка між поліцейськими та спортсменами, які зазвичай там займалися на вуличних тренажерах. До розборок долучилися і громадські активісти. Щодо двох із них було складено адміністративний протокол про порушення умов карантину. Ну і один з тих двох активістів, який отримав протокол від поліції, це Сергій Бригадир, який зараз з нами на прямому зв'язку. Сергію, доброго вам дня. Вітаю вас. Перше до вас одразу запитання. Скажіть, будь ласка, чим закінчилася історія з протоколом? Як ви маєте відповісти перед законом за те порушення, яке вам інкримінують? І, власне, яке порушення конкретно вам інкримінують? Дивіться, мені інкримінують, відповідно до того рішення Кабінету міністрів, мені інкримінують саме адмінпротокол, складений по 44 статті пункт 3. Це від 17 до 34 тисяч гривень штрафу. Але я себе, ні я не адвокат, ми себе винними не вважаємо. Об'ясню зараз чому. Тому що зараз поширюється така теза, нібито там був конфлікт спортсменів. Я, можливо, і спортсмен, але більше по клавіатурі. Я не займаюся там в качалці чи ще щось. В мережі інтернет була викладена інформація напередодні про те, що на гідропарку будуть збиратися спортсмени для того, щоб вияснити ситуацію з допуском до качалки. Ситуація сама по собі відбулася на острові Венеціанський. Дивіться, не всі наші ваші глядачі, які нас дивляться, вони знають, де це відбувається. І складається таке враження, ніби то була якась качалка, яку охороняла там більше сотні поліцейських. Куча джипів, спецназів, спецназ ТОР там приймав участь в нашому затриманні. Можливо, ми самі небезпечні є правопорушники. Там було на той момент, коли нас затримали з паном Михайлом Кайвальчуком, він є спортсменом, і він озвучував, що буде акція. Нас було двоє. Також було близько 20 журналістів і, може, там 10-15 телекамер і стрімерів. І затримували нас з боку острова Венеціанський, на території острова Венеціанський, перед входом на мост Венеціанський міст, на острів Долманський.
на території цього острову Далманському, так, знаходиться, можливо, менше відсотка від площі нього займає та відома качалка. Тобто не було ніякої там сутички зі спортсменами на качалці. Це відбулося на дорозі, на дорозі з острова Венеціанський. Хочу зауважити, що острів є настільки великим, що на цьому острові є зупинка метро. Метро, тобто це там рейки проходять, мости проходять, дороги проходять. Так що ніякої мови про правопорушення, що хтось там нібито був. Окей, там, пане Сергій, давайте, якщо дуже коротко, так. Що сформульовано у тому протоколі, який на вас склали? Сформульовано те, нібито я перебував в парку і на мене був складений протокол. Тільки за перебування? Так. Скажіть, будь ласка, в загальному, якщо оцінити, ви не сприймаєте ці нові обмеження, чи ви не до кінця розумієте, де і як вони діють? Дивіться, я вважаю, що ситуація дуже є така напруженою і є неоднозначною. Чому? Тому що коли є пандемія, вводиться надзвичайний стан, і він вводиться для всіх, для всього суспільства, в тому числі і для власників електростанцій, для власників величезних... Давайте про те, що стосується вас безпосередньо, те, що стосується вас. От що для вас є неприпустимим, незрозумілим чи, можливо, неправильним? Мені здається, що дії нашої влади є безвідповідальними і не дуже професійними. Чому? Тому що якщо влада вважає, що є небезпека громадянам, будь ласка, вводіть надзвичайний стан відповідно до законодавства України, і на підставі введення надзвичайного стану обмежуйте мене, громадянина України, бригадира Сергії, в моїх конституційних правах. Якщо ви не вводите надзвичайний стан, це буде як ситуація, колись мене держава позвала, і я пішов воювати на схід. Але ту ситуацію назвали не війна, а АТО. Після чого дуже багато хлопців, вони зараз сидять в тюрмі, тому що вона не була названа як війна. Точно так же я бачу ситуацію і зараз. Пане Сергій, а можна я вас переб'ю? А якби це було оформлено дійсно через Верховну Раду, як надзвичайний стан, і були введені всі ті самі обмеження, які почали діяти вчора, і ви опинилися в тій ситуації, в якій ви опинилися. Чи дотримувалися б ви тоді цих правил і цього карантину? Дивіться, якщо ми подивимося відео, то можна на відео побачити, що я був в захисній масці, що коли я намагався прийти на міст Венеціанський по дорозі, не по парку, з острова Венеціанський на острів Долманський, поліцейські мені казали, що вони мені рекомендують не йти на той острів. Розумієте, в чому справа? Вони не казали, що там заборонено, що це територія парку чи ще що. Вони просто фізично руками мене виталкували з мосту. А, зрозуміло. І затримання моє відбулося вже після того. Воно відбулося не то, що я там щось там мішав поліцейським. А я вас зрозумів. Коли буде засідання суду, коли буде поставлена крапка і чи сплатите ви штраф? Дивіться, я дуже хочу, щоб відбулося засідання суду. Спершу привезли нас у відділення, Дніпровське відділення поліції міста Києва, мене з Михайлом Ковальчуком. Потім вже привезли десь хвилин за 40 пана Валентина, який робив заплив. Нас було всього троє. Десь біля 5 поліцейських намагались скласти на нас якийсь протокол, і у них це не дуже виходило. Вони дуже хотіли, щоб ми взяли послуги адвоката, якого предоставить поліція. Ми відмовилися, я дуже вдячний пану Олегу Веремієнку, адвокату, який взявся нас захищати. Після цього нас повезли в суд, Дніпровський суд. Але поки нас везли, суд встигли замінувати, потім розмінувати, а потім суд перенесли по пану Валентину на 14 квітня, по пану Михайлу на 15 квітня, по мені навіть не назвали дату. Я вважаю, що це така ситуація створена для того, щоб, якщо б, наприклад, на мене був складений протокол, так, я би, можливо, звернувся на те, щоб його оскаржити, я би посилався на якісь закони, на норми Конституції, ще на щось, і це був би суд,
і я би щось або я б довів, або би держава довела. А так вони просто затягують того часу, поки не закінчиться цей незрозумілий стан з карантином. Зрозуміло. Дуже вам дякую, пане Сергій. Якщо суд вирішить, що я винен заплатити 17 тисяч, я їх заплачу. Дуже дякую вам. Сергій Бригадир, активіст, на якого вчора склали протокол поліцейські в Київському гідропарку, був з нами на зв'язку. Ну, а прямо зараз спробуємо розібратися, власне, як діють нові правила, які з них потрібно виконувати, які, як правильно трактувати. В нас прямо зараз на зв'язку вже є Микола Поворозник, це заступник Київського міського голови. Пане Микола, добрий вечір. Добрий вечір. Пане Микола, ми почали розглядати ситуацію, яка трапилася вчора в гідропарку, і, власне, невдоволені ті громадяни, яких затримала поліція, склали на них протоколи за порушення карантину, і, з одного боку, не зовсім розуміють, які правила зараз діють, з іншого боку, не згодні з тими обмеженнями і з тою поведінкою поліції, яка трапилась, наприклад, вчора. По ситуації на гідропарку, чи можете коротко відкоментувати, що ви думаєте з приводу тої сутички, коли поліція не пропускала спортсменів, активістів пройти через міст чи позайматися на тренажерах в парку? Було б дуже дивно, якби люди, на які складені адміністративні протоколи, які чекають суду, казали, що вони задоволені тим, що відбулося. Ну, зрозуміло, що всі зараз починають трактувати все це чи на свою користь, чи там на чиюсь користь. На сьогоднішній день державою і містом встановлені правила в частині використання парків, скверів, дитячих майданчиків, спортивних майданчиків. Заборонено на сьогоднішній день користуватися такими зонами. Тому нічого дивного в цьому немає. Потрібно дотримуватися правил карантину, які встановлені на території держави, і не буде ніяких проблем. Пане Микола, таке питання, яке стосується обмеження щодо масок. Заборонено виходити у громадські місця без маски. Ми вже вчора намагалися з'ясувати, що таке громадське місце. Все одно існують різні трактування. На вашу думку, що є громадським місцем? Ми, коли говоримо про громадське місце, ми маємо на увазі, це вся територія, яка поза межами власного помешкання. А пане Микола, зразу уточню. Де ви зараз знаходитеся і чому ви без маски? Я знаходжуся у себе в робочому кабінеті. Чому ви без маски, якщо це не ваша квартира і не ваш приватний будинок? Ну, я знаходжуся на своєму робочому місці. І на сьогоднішній день це практично моя домашня адреса. Я чому вас запитую? Тому що це практичне запитання. Так як ви пояснили, громадське місце – це все, що за межами вашого приватного будинку і вашої приватної квартири. Одразу до вас запитання. Ви на роботі? Це не є, це є громадське місце чи ні? В цьому кабінеті нікого немає. Коли заходять сюди відвідувачі, я одягаю маску. Тобто те правило, що це все поза домом, воно не працює? Воно так працює в разі тому, якщо ви виходите за межі приміщення. Якщо ви виходите за межі приміщення, там, де ви не один. Якщо ви один, будь ласка, можете виходити без маски. Якщо ви виходите поза межі приміщення, де є більше або є можливість зустріти кілька осіб, тому, будь ласка, одягайте маску. Якщо я в приміщенні в аптеці і там нікого немає, тільки я один, там я так сам можу зняти? Там є в аптеці продавець. Є? Вийшов продавець, я можу зняти маску? Можете зняти, якщо він вийшов вам за ліки, можете на цей момент зняти. Я вас зрозумів. І зразу практичне уточнення. Я як ведучий суспільного мовлення, перебуваючи в студії нашої програми, чи зобов'язаний одягати маску під час прямого ефіру, наприклад? Якщо після вас ніхто не говорить в той мікрофон, будь ласка, можете її не одягати. Угу. Зрозуміло. Інше питання щодо обмеження пенсіонерів, яким фактично заборонено виходити з дому. Чи не є це прямим порушенням свободи людини? Не заборонено виходити з дому. Не треба таким чином трактувати правила, які встановлені на сьогоднішній день Кабінетом міністрів. Розкажіть. А що вам розказати? Які обмеження щодо пенсіонерів? Тобто, що їм можна, що не можна? З дому вони мають право це зробити. Тобто вони можуть виходити з дому, але їм не рекомендують. Правильно чи як? Абсолютно вірно. Вони можуть виходити з дому у разі крайньої необхідності. У кожного є, напевно, діти, знайомі, родичі, сусіди, які би забезпечили їх всім необхідним для того, щоб вони з цього дому не виходили. Пане Миколо, ми через це вас і питаємо. Ви дуже хорошо моделюєте ситуацію. Ви поспілкуєтеся з ведучими телебачення на одному з італійських телеканалів. Вони швидше за все
кілька місяців тому чи кілька тижнів тому точно так само генерували питання. А чи можна, а чи не можна виходити? От заборонили, не заборонили. Я думаю, зараз вони вже таких питань не задають. Пане Миколо, для того ми і з'ясовуємо, тому що в постанові Кабінету міністрів все написано чітко, але воно виникає суперечливі запитання через те, що там написано, що пенсіонери мають сидіти вдома. Все. Це написано чітко. У кого воно викликає суперечливі запитання? У людини, яка вчора перепливала Дніпро, для чого? Чи у кого виникає питання? У пенсіонерів не виникає питання. Виникає питання у тих людей, які просто їм нічого робити, вони ці питання задають. Ми зараз з вами пробуємо відповісти на ці питання. Дякую вам, що допомагаєте. Конкретне запитання. В мене біля будинку одразу починається на окраїні Києва, починається ліс. Чи можна мені самому гуляти в лісі? Чи це так само заборонено? Заборонено. Тобто лісопаркова зона, ліс в тому числі. Вам рекомендовано або заборонено виходити з квартири. Тому що виходячи в той ліс, який у вас поруч з будинком, ви користуєтеся ліфтом, нажимаєте кнопку, ви користуєтеся сходовими клітинами або сходами, ви користуєтеся ручками дверей і тому подібне. Ну, невже це так складно зрозуміти? Зрозуміло. Пане Микола, нещодавно мер Києва Віталій Кличко говорив про можливість заборони користуватися приватним транспортом. Наскільки ця загроза чи можливість ця є серйозною і коли таке може статися, якщо станеться? Це станеться тоді, коли ми на фоні цих запитань, які ми генеруємо в частині тому, чи можна нам виходити в ліс поруч з дому, чи не можна нам виходити, чи можна перепливати Дніпро для того, щоб позайматися на спортивному майданчику. Коли ці питання в нас, вони переможуть в нас в головах, то тоді буде закрите місто взагалі. Тому що є кілька варіантів розвитку подій. Або ми зараз всі разом кілька цих тижнів дотримуємося тих правил, які встановили Кабінет міністрів і місцевими органами виконавчої влади, або нам прийдеться вводити інші норми для того, щоб взагалі заборонити виходити з квартири. Тому що нам не можна на сьогоднішній день перенавантажувати нашу медичну систему. Дякую. Дякуємо вам за роз'яснення. І, користуючись нагодою, хочу запитати ситуацію в Києві. Наскільки стрімко зростає кількість захворюваних і наскільки місто на тепер справляється із тими людьми, яких підозрюють чи в яких вже виявили коронавірус? Ми кожен день даємо інформацію. У нас сьогодні майже 279 осіб, які є з підтвердженим діагнозом. З них вже 12 вони вилікувалися, вже не є в статистиці, в статистиці таки з хорошого боку. Є люди, які померли. Ми почали останнім часом досить активно тестувати усіх тих, хто попадає в лікарню в першу чергу з запаленням легенів, тому що лікарі це називають троянським конем, люди, які мають запалення легенів, їх усіх потрібно перевірити. Крім того, запрацювали 28 мобільних груп, які працюють з вогнищами, які утворюються на території міста. Дуже цікава статистика, у них, наприклад, десь близько 30% позитивних тестів. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про пневмонію, з якої поступають до лікарень, там на 100, наприклад, на 100 чоловік це може бути 5 позитивних тестів. То з 237, наскільки пам'ятаю, це було на вчорашній день статистика, 237 тестів мобільними групами, близько 50 було позитивних. Вони їдуть, тестують, виявляють, відповідним чином ми маємо можливість обрубати розповсюдження цих ланцюжків від людей, які мають позитивний діагноз. Пане Микола, і на сам кінець ще одне питання. Я бачив частинку вашого інтерв'ю, ви говорили про те, як потрібно, власне, ховати людей, які померли від коронавірусу. Власне, ці поради можуть таки знадобитися. Як ліпше це робити? Ми пропонуємо на сьогодні це кремацію. Це, напевно, буде самим правильним рішенням на сьогодні. Цей спосіб захоронення через кремування, через кремацію, він використовується усім світом. Це було зроблено в Китаї, це сьогодні бачимо в Італії, бачимо в Іспанії. Тому у нас є два крематорії. На жаль, я чесно не знаю, не скажу, як є по Україні, чи є можливість всіх кремувати.
Якщо буде бажання родичів ховати, захоронювати родичів, скажімо, шляхом тим, яким, до якого ми всі звикли, з дотриманням всіх цих правил, які на сьогодні прописані санітарною службою, це можна також зробити. Пане Микола, іще останнє запитання. Наші глядачі так само дивляться і одразу запитують, чи можуть пенсіонери на вихідні за 60 років на власному автомобілі поїхати за місто на дачу? Ні. Це заборонено? Так, це заборонено. Їм заборонено, їм рекомендовано, що вони мають цих 2-3 тижні просидіти в квартирі. Зрозуміло. Убезпечити в першу чергу себе. Дякуємо. Так, дуже дякуємо вам за ці роз'яснення. Микола Поворозник, заступник Київського міського голови, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про обмеження, які запровадив Кабінет міністрів від учора. А одразу після короткої рекламної паузи ми продовжимо інші теми. Вітаю вас знову. Тема дня на Суспільному. Мене звати Роман Сухан. І продовжуємо обговорювати, розбиратися в тих обмеженнях, які ще від учора запровадив Кабінет міністрів і тим самим зобов'язав нас ходити на вулицях вкрай рідко, і то не менш як дві особи разом. Пенсіонерам краще взагалі на вулицю не ходити, а в парки, прибережні зони, ліс виходити взагалі заборонили. Ну і прямо зараз про ці всі обмеження і про ті заходи, які Україна запроваджує для боротьби із поширенням коронавірусу, будемо говорити із Зоряною Скалецькою. Це ще зовсім нещодавно, трошки більше як місяць тому, міністр охорони здоров'я. Пані Зоряно, доброго вечора вам. Доброго дня. Доброго. Я впевнений, ви, як ніхто інший, спостерігаєте зараз, як влада, як Міністерство охорони здоров'я, як інші державні органи борються із поширенням коронавірусу. А на вашу думку, ті обмеження, які запрацювали ще вчора, наскільки вони адекватні, правильні і дієві для зупинення коронавірусу? Насправді, я б хотіла сказати, що вони дієві, але давайте будемо відверті. Будь-які дії влади, будь-які дії керівництва залежать від того, наскільки вони виконуються. І ця історія, яку ми бачили в Італії, як вона розгорталась, вона була, власне, пов'язана з тим, що не всі розуміли серйозність рішень, куди приймала центральна влада, мери міст в тому числі. Те саме маємо на сьогодні в Україні, коли величезна кількість людей перевіряють на дієвість державну систему, чи вона дійсно зловить того, хто порушив. Наскільки багато ми бачимо різних повідомлень, в тому числі в вайбер-групах локальних спільнот, про те, як треба обійти закон або як можна оспорити рішення держави. Це, власне, є той показник того, наскільки люди несерйозно ставляться до державної влади і рішення, котрі вона приймає, незалежно від того, які політична сила, незалежно від того, які є причини. Але якщо ми говоримо про причини, наприклад, економічні чи політичні, кон'юнктурні чи будь-які інші, це одна справа. А інша справа, коли є справа пов'язана з епідеміями. З середньовічних часів історії світу ми знаємо про те, що це є непереборна сила, з котрою необхідно за правилами грати. Правила є одні і однозначні. Мінімізація контактів, зменшення кількості передач і випадків можливості передачі від людини до людини. Якщо ми всі однаково усвідомлюємо про те, що змінімізовуючи, залишаючись вдома, зменшуючи кількість контактів, ми сповільнюємо передачу, а отже даємо можливість надати допомогу тим, котрі захворіли з тих чи інших причин, і всі однаково свідомо до цього ставимося, у нас ситуацій таких, як ми бачили, в Італії не буде. Інша справа є в тому, і дуже хочу на цьому наголосити, спроможність медичної системи, системи надання медичної допомоги. Ми маємо велику кількість ліжок, більше, ніж в більшості європейських країн, в лікарнях. Не тільки інфекційних, а взагалом по системі. Ми маємо дійсно багато медичних працівників. Але, на жаль, за 28 років медичні працівники залишалися один на один зі системою, і вони виживали в свій спосіб. Хто як? Хто більше зосереджувався на амбулаторній практиці, хто більше на якихось спрощених формах роботи.
А на сьогодні дуже важливо є в тому числі дотримуватися епідемічних правил як всім громадянам України, так і медичним працівникам. Так само, як і керівникам лікарень. На них в першу чергу лежить відповідальність організувати роботу медичних працівників безпечною. І пані це Зіряна, теж маю до вас запитання. Ви так само, напевно, слідкуєте, як вже медики почали справлятися з коронавірусом. А мене цікавить питання щодо визначення хворих. Чи достатньо ми робимо тестів на коронавірус? Чи потрібно їх робити всім чи тільки тим, хто має симптоми? Як з цим питанням? Я би хотіла, щоб ми цю ситуацію оцінювали з моменту на сьогодні, там на цей тиждень, а не в ретроспективі місячних, наприклад, даних. Оскільки і практика європейська, і міжнародна, і ВООЗ посвідчують про те, що підходи ще на початку лютого до ситуації з коронавірусом не були такими, як і зараз. Тобто на сьогодні найбільш дієвою практикою вже, як в практиці показала, а не так, що була визначена раніше і ніхто її просто не дотримувався, але, власне, новий коронавірус, нові стратегії з ним боротьби, а отже і нові практики, новий досвід, показали тому, що дійсно одна з дієвих практик, котра мала місце в тому числі в Південній Кореї чи Сінгапурі, це було пов'язано з тим, що відслідковували всі контакти, і всі контакти перевірялися, тобто тестувалися. І в такий спосіб всі, хто був контактний і мав можливість, дійсно міг бути носієм, вони залишалися в ізоляції, в такий спосіб вони, їхнє власне пересування обмежувалося в першу чергу, а не всі громадяни. Ми маємо на сьогодні більше практику, яку скористалися в європейських країнах і в Китаї, тоді, коли просто є обмежується кількість пересування громадян. Я скажу, чому ця тактика, можливо, для України сьогодні більш дієвою може бути. Але я не заперечую необхідності більше кількості тестувань, а можливо, збільшення кількості тестувань в, скажімо так, підозрілих випадках. На сьогодні, якщо ми говоримо про збільшення кількості тестувань, воно має бути пов'язано з, ще раз наголошую, відповідальною поведінкою всіх громадян, які будуть розуміти про те, що якщо вони були протестовані, вони або їм рекомендовано пройти тестування, вони дійсно прийдуть і дійсно протестуються. Що, власне, було в цих країнах, котрі взяли практику тестування масового. Пані Зоряно, маю до вас дуже конкретне запитання, яке, власне, стосується тестування і українських тест-систем. У мережі Facebook такий собі Олександр Коляда. Він науковий директор лабораторії Діаген, і він нещодавно розмістив пост, в якому, власне, написав про те, що їхня лабораторія ще в середині лютого розробила тест-систему для виявлення коронавірусу. І якщо проакцентувати з цього посту, то він так само пише, що українське МОЗ, воно заважало, щоб ця тест-система пішла в масове виробництво, щоб українські тести масово з'явились. Я дуже швидко зацитую вам російською мовою. «Привіт ребятам із верхушки МОЗ, які пытались продавить тендер на закупку оборудования для коронавируса на много-много миллионов, и наши тести мешали успешной и выгодной покупке, потому что были несовместимы с их маркой оборудования. Вы на всех уровнях мешали нам работать». Я не знаю, чи ви читали, чи ви знайомі з Олександром Колядою, але тут якби я розумію, що звинувачення йде на керівництво МОЗ. Це, власне, коли ви були міністром. Тобто, чи були українські розробки в лютому, українські тести, і чи не потрібно було ще тоді в лютому масово самим виготовляти ці тести, щоб якомога більше українців протестувати? По-перше, ніяких тендерних закупівель в кінці середині лютого ми не проводили для того, щоб закуповувати якесь обладнання, про що зараз, власне, ви процитували. Ми мали закуплену першу тест-систему, і домовленості про неї були ще в кінці січня на 25-30 тестувань, коли в нас ще взагалі нічого, ніяких навіть підозр не було на те, що необхідно, але щоб мати в гострому на екстремальний випадок. Але ми мали домовленість з ВООЗом в той самий час на те, що нам будуть зроблені поставки, гуманітарна допомога. Тобто ніяких витрат ми не робили, якщо ми говоримо про першу половину лютого. Друге, жодних перешкоджань легальним
протестованим, сертифікованим системам ніхто не робив і не робив би в жодному разі. І на сьогодні, я думаю, що кожен, хто має можливість бути на ринку і відповідальний, всі мають відповідні документи, сертифікати, а не лише просто реєстрацію. І все необхідні пройшов всі тестування, дослідження свого медичного виробу, однозначно мають право на те, щоб бути використовуваним в Україні. На початок лютого таких інформацій для МОЗу не надходило. Ну, власне, питання в тому, що, можливо, заважали в сертифікації, так? І так само, я одразу додам, ми знаємо історію з Інститутом молекулярної біології. Нещодавно був скандал про те, що там всіх фахівців відправили у відпустку, в той час, як вони теж розробили українські тест-системи. Чому не було акценту на українські ці тести? Скажу щодо інституту, знову ж таки, котрого ви щойно згадали, це належить він до Національної академії наук, від ніякого відношення ні до управлінського, до Міністерства охорони здоров'я немає. І наскільки мені відомо, їхні на середину лютого їхні розробки не були готові для того, щоб запустити. Чому Національна академія наук не підтримала, це питання є до них. Це щодо інституту. Але взагалом ситуація така, що ніхто ніяких заявок на те, щоб мати пройти всі необхідні процедури не подавав, хоча я знаю, що розмови такі велися з нашої сторони про те, що необхідно провести всі необхідні документи, всі необхідні процедури, і однозначно ніхто не буде нікому заперечено, навпаки, ми будемо підтримувати. Пані Зорино, останнє дуже коротке запитання, немає у нас часу, але ваш прогноз, коли закінчиться пандемія коронавірусу в Україні? Я думаю, що це некоректне запитання, оскільки ми пандемії чи епідемії мають свої різні хвилі пікові і тривалості загалом. Але я сподіваюся, що з спільними зусиллями медичних працівників, епідеміологів, вірусологів і українських громадян ми все-таки пік переживемо в квітні, і надалі це вже буде йти на спад. Але спад – це одне питання, а тривалість, коли цей спад, як довго цей спад триватиме, це вже інше питання. Но залежатиме від глобальних тенденцій, я думаю, в світі в тому числі. Дуже дякую вам за ці роз'яснення. Зоряна Скалецька, міністерка охорони здоров'я до 4 березня 2020 року, була з нами на зв'язку. Дякую вам. І далі переходимо до інших тем. Так само будемо говорити про тест системи. Сьогодні заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко заявив про те, що Україна, українські лабораторії здатні розробляти до 30 тисяч ПЛР-тестів, власне, тих, які якісно визначають наявність коронавірусу, в тиждень. Тобто 30 тисяч в тиждень. А пізніше ця цифра може зрости до 80 тисяч тестів. Нагадаю, що нині Україна проводить приблизно 1500 тестів в день. Тобто це близько 10 тисяч тижнів, близько 10 тисяч в тиждень. І, власне, Ляшко сьогодні заявив, що якщо ви вважаєте, що ви маєте симптоми коронавірусу, а це, нагадую, висока температура, сухий кашель, можливо, ускладнене дихання, а ваш сімейний лікар чи служба 103 вам відмовляють у тесті на коронавірус, то у МОЗ рекомендують дзвонити на гарячу лінію. Спробуємо вам її показати на екран, вивести графіку з цим телефоном. Словами лише скажу, що це номер 0800 505 201. Зараз можете бачити на своїх екранах. Ну і, власне, давайте почуємо Віктора Ляшка, заступника міністра охорони здоров'я України, чому потрібно звертатися на гарячу лінію, якщо вам не роблять тести. У разі, якщо буде відмовлено у проведенні тестувань або є питання щодо проведення тестувань, в Міністерстві охорони здоров'я переформатовано гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я, яка буде приймати скарги або пропозиції щодо удосконалення тестування на тій чи іншій території. Це нам дозволить проаналізувати області, в яких найбільше буде звернення чи скарг про відмову тестувань. В такому випадку ми відразу будемо направляти сили і засоби з національного рівня для того, щоб розібратися в ситуації, чому виникає збої проведені в алгоритмах, які затверджені на національному рівні, для того, щоб була реальна картина в тестуваннях і реальна картина захворюваності на COVID-2019. Ну і, власне, які симптоми коронавірусу, після яких вас мають перевірити, зробити для вас ПЛР-тест на наявність цього вірусу, ми запитаємо в Дарини Дмитрієвської, сімейної лікарки. Пані Дарина, добрий вечір.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, в МОЗ рекомендують, якщо ви вважаєте, що вам не зробили, відмовляють вам у тесті на коронавірус, звертатися на гарячу лінію. Скажіть, а коли потрібно робити тест на коронавірус? Коли лікарі зобов'язані його зробити? В першу чергу я хочу сказати, що пацієнтам в першу чергу потрібно звертатися не до МОЗ, до когось сімейного лікаря, або вже можуть визнати, що це така необхідність, можливо. Збирати ваші скарги, ваші дані, і відповідно вже вашого стану, показані вам цей. І от, власне, як ви, за яких симптомів ви, як сімейний лікар, будете рекомендувати робити тест і направити на проведення цього тесту ПЛР? Ну, в тому разі, якщо у людини є висока температура, яка не збиває, втрачаємо зв'язок, зараз будемо налагоджувати. Пані Дарино, не чуєте нас, так? Намагаємося, власне, налагодити зв'язок. Ті рекомендації загальні, які вже озвучували і в нашому ефірі лікарі, це висока температура, більше 38 градусів, яку не можна збити. Так само сухий кашель, якщо супроводжує температуру. І так само, якщо є ускладнення в диханні, тобто важко людині дихати, за цими симптомами вже можна дзвонити на лінію 103 для того, щоб викликати швидку допомогу, яка приїде до вас додому і у вас вдома проведе, візьме всі зразки для того, щоб провести тест, лабораторний тест. Ці всі ваші зразки повезуть до лабораторії і через деякий час можуть підтвердити чи спростувати. Пані Дарино, чи чуєте нас? Так. Пані... Так, вже чую. Так, якщо можна, якщо можна, продовжіть, коли треба вже прямо кричати караул і робити ці тести. Не потрібно кричати караул в будь-якому разі, тому що в першу чергу звернутися до свого сімейного лікаря. Якщо у вас є тривала висока температура, яка не збивається, з якою нічого не можна зробити за тими рекомендаціями, які вам дає сімейний лікар. Якщо у вас є виражений кашель і почалося утруднення дихання, знову ж таки, досить суттєве, тоді ви це повідомляєте своєму сімейному лікарю, або якщо це відбувається вночі, в неробочий час, ви можете зателефонувати у швидку. І тоді вже, описавши ці симптоми, пропадає на зв'язок. Дарина Дмитрієвська, сімейний лікар, з нами виходить на зв'язок з допомогою мережі Skype. Дарино, чуєте нас? Так, вас чути, так, так. Так, давайте я тоді наступне питання одразу вам задам. Зрозуміли приблизно, коли і куди звертатися. Наступне моє питання з вашої особистої практики як сімейного лікаря. Чи багато у вас таких звернень від пацієнтів? І чи багатьох ви особисто направили на проведення тесту? І як це відбувається? Наразі не тільки я, але і сімейні лікарі звертають увагу на те, що дуже багато є пацієнтів, які мають незвичну затяжну таку застуду з тривалою температурою. Тяжко нам налагодити зв'язок. Так, продовжуйте, пані Дарино, якщо чуєте. Вони здебільшого в легкому стані і їх можна лікувати на дому. Але є декілька пацієнтів, яких я направляла особисто у лікарню, в яких були підозрілі симптоми, і яким був проведений тест. Із моїх особистих пацієнтів не підтвердився поки що коронавірус, але в мене знову ж таки виникає трошки запитання до цих тестів, тому що, можливо, вони не дуже є точними, адже і я, і мої колеги відмічають зростання такої кількості таких застуд, яких не було раніше, скажімо так. Пані Дарино, я у вас уточню. Чи чуєте нас? Зараз знову намагаємося зв'язатися з пані Дариною Дмитрієвською, сімейним лікарем. Так, в нас регулярно пропадає зв'язок, але моє питання таке. Чи ви направляєте їх у лікарню безпосередньо, щоб вони туди приїхали? Чи це якісь оперативні бригади швидкої допомоги роблять ці тести на дому? Наразі я знаю, що у Києві, принаймні, те, що департамент охорони здоров'я нам говорив на днях нашому головному лікарю, що в нас тут немає цих бригад не сформовано.
Це та інформація, яку надав ДОС відповідно. Але я знаю, що ці мобільні бригади взагалі по Україні формуються. І що вони, ну, надходить інформація, що вони виїжджають і тестують. Але якщо у людини важкий стан, ну, вже такий з наростаючою важкістю, то краще їх госпіталізувати і тоді вже провести це тестування. Тобто ви поки що направляєте людей в лікарню. Просто проблема в тому, що вони, якщо дійсно хворі, можуть заразити інших людей, які там перебувають, лікарів і інших хворих на інші хвороби. Тобто чи є це небезпечно? Ну, якщо такий випадок виникає, то знову ж таки ми підозрюємо вже наявність ковід. Тобто повідомляється швидкі, що це може бути коронавірус. І відповідно швидка має приїхати у захисному одягу, і цей пацієнт має доставитись не до будь-якої лікарні, а до інфекційної із відповідно з всіма заходами захисту і лікарів, і інших пацієнтів. Тобто це не загальний виклик швидкої. Зрозумів, і дуже вам дякую. Нагадаю, що в нас була на зв'язку Дарина Дмитрієвська, вибачте, що забув ваше ім'я, це сімейний лікар. І з власного досвіду пані Дарина нам розповіла, що до неї звертаються люди із симптомами, схожими на коронавірус, але поки що ті тести, на які вона направила, показали негативний результат. Інша цікава інформація. 20 українських медиків полетіли до Італії, аби там допомагати лікувати хворих в першу чергу на коронавірус і так само переймати досвід італійських лікарів. Українці, які полетіли до Італії, вони працюють в регіоні Марке. Бачимо на екрані літак, який привіз наших медиків. Захисне спорядження, зарплату лікарям забезпечує українська сторона. А от проживання, харчування – це за кошти італійської влади. Власне, повернутися українські медики мають за 2 тижні. І зараз спробуємо поговорити із Євгеном Перелигіним. Це посол України в Італії. І розпитаємо, власне, як там почуваються наші лікарі. Пане Євгене, добрий вечір. Намагаємося зв'язатися. Поговоримо обов'язково з паном Євгеном. А прямо зараз з нами на зв'язку є Наталія Гебрич. Це українка, яка вже давно проживає в Італії. Пані Наталя, хочемо вас запитати так само, чи чули ви про українців, про українських лікарів, які прилетіли до Італії допомагати італійцям? Добрий вечір, Роман. Було б здорово зв'язатися з нашим послом Євгенієм, тому що я слышала сьогодні подруг своїх, які проживають в місті Пезаро і Орбіно, і вони сказали, що був дуже теплий прийом для наших врачей, 13 медсестер і 7 медиків, які з воодушевленням вже почали працювати, вже почали допомагати во всьому. Огромна благодарність нашому посольству, особливо Євгенію Пелігіріну, за помощь. Це було отлично, це було здорово. Пані Наталю, пан Євген вже з нами на зв'язку, телефоном ще, правда. Ви залишайтеся з нами на зв'язку так само, а ми в пана Євгена запитаємо. Пане Євгене, добрий вечір вам. Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, чим займаються українські лікарі в Італії, як їх там зустріли і чи є в них, ну, чи працюють вони, чи вони реально допомагають італійським лікарям боротися з коронавірусом? Так, дійсно, саме з такою метою і прибула наша місія лікарів в суботу. В неділю вони провели, познайомилися з своїми колегами італійськими, розподілилися, як вони будуть працювати в 2 госпіталях – в місті Пезаро і в місті Урбіно. І вчора вже був перший день, коли наші лікарі і наші медсестри працювали в відділеннях інтенсивної терапії. Пане Євген, ключове питання. Так. Вони там більше допомагати італійським лікарям чи переймати досвід для того, щоб повернутися в Україну і лікувати українців? Ну, перше, я хотів би наголосити, що наші лікарі приїхали з метою надати допомогу італійським друзям. Не тільки лікарі, вся Україна, ми надсилаємо зараз технічні засоби, наприклад, спеціальна рідина для дезінфекції. Інші країни надсилають допомогу в Італію. Тобто
всі країни, які допомагають, в тому числі і Україна, ми ставимо за мету допомогти нашим друзям. І це головне. Допомагаючи друзям в Італії в даний момент, де є дуже серйозна ситуація, і я б сказав, ми знаходимося зараз на піку, тому що якщо позавчора померлих було 520, то вчора вже було 635. І всі останні дні ми маємо 700-600, а взагалі за місяць померло 15 тисяч. Тому ми, допомагаючи і працюючи в такій ситуації, також маємо досвід, що робити в Україні, коли, не дай Бог, у нас теж наступить важкі часи. І тому, звичайно, що наші лікарі повернуться і будуть мати безцінний, я вважаю, досвід, як діяти в тій чи іншій ситуації, не теоретично, а практично. Пане Євген, ще одне питання. Як італійці сприймають українську допомогу? Італійці сприймають всю допомогу дуже добре, але що мене тішить і чим я пишаюсь, що українську допомогу, так принаймні мені здається, вони сприймають набагато більше емоційно і позитивно, ніж будь-яку іншу допомогу. І я скажу чому. Тому що Україна не належить ще до тих країн, які входять до найбагатшого світу. І тому щира допомога, чим можемо, вона сприймається також дуже щиро. Пане Євген, дуже дякую вам за ці деталі. Це Євген Перелигін, посол України в Італії, розповів про те, що 20 українських лікарів прямо зараз вже працюють у італійських лікарнях, аби допомагати італійцям. А ми так само можемо показати вам відео, власне, як італійці сприйняли інформацію про те, що до Італії прибули наші лікарі допомагати лікувати італійців. Давайте спробуємо послухати, почути без коментарів. Scusate se non ancora io, ma questa la dovevo proprio mettere. Questa canzone è ucraina. Отже, я трошки поясню, це, власне, включили на високу гучність в італійському місті українську пісню Руслани. І якщо ви чуєте голос, то він італійською говорить, але в перекладі він каже, що це українська пісня. І що всі зараз мають знати, що до Італії прибули українські лікарі. І люди оплесками зустрічають, люди вигукують і дякують українським лікарям, які приїхали допомагати. Допомагати в Італії боротися із коронавірусом. Отже, дякують італійці за те, що Україна, хоч і не найбагатша країна Європи, але чи може допомагає побратимам, італійцям, які пережили найскладніші часи через коронавірус. А з нами продовжує перебувати на зв'язку Наталія Гебрич. Пані Наталія, я хочу вас запитати про ще одну ініціативу. Я знаю про те, що росіяни так само намагаються допомогти італійцям і направили туди військових, але українська діаспора, українці там неоднозначно зустріли цю допомогу. І, власне, як ви реагуєте? І розкажіть про цю ситуацію нам трошки детальніше. Чтобы рассказать про эту ситуацию, я вам хотела бы прежде всего сказать, что я гражданка Италии, я состою в партии «Радикали», это партия «Плюс Европа», и критично на приезд русских военных отреагировала прежде всего партия «Радикали» и журналисты с газеты «Ла Стампа». А розкажіть, що це за військові, що вони там роблять, як вони допомагають? Ви знаєте, Роман, ми нічого не знаємо, тому що, в принципі, по італійському телевіденню за 6 років ніколи не показували ситуацію війну в Україні або взагалі в Україну. І ви можете собі представити, що что касается сейчас военных в России, у нас крутят только ролики. Один раз прокрутили ролики кремлевской пропаганды.
Пані Наталію, я так само знаю, що ви зареєстрували якусь петицію, який її зміст і як вона може реалізуватися? Так, дуже важливо підчеркнути, що петицію підписали громадяни Італії. Це вони з Торіно, у них, юридична організація по определенным правам, то есть у них есть на это административное, скажем, права, чтобы просить у президента Конте, у министра Ди Майо некоторые детали, то есть ряд вопросов о присутствии военных, русских военных в Украине. Ну какие вопросы? Во-первых, чем они занимаются? Чем они могут помочь в борьбе с коронавирусом? И то, что мы удалось узнать, то, что мы увидели по телевизору, что за все это время, за больше чем неделю, была только двухчасовая дезинфекция дома престарелых, но неизвестно, какими средствами, вроде бы хлоркой. Поэтому там несколько очень важных вопросов. И, как последний вопрос, просьба отреагировать наше правительство на смертельные угрозы журналистам Ластамба. Дякую, я зрозумів. Головне, я підсумую те, що ви сказали, російським військовим ви особисто не раді і закликаєте інших так само підписати цю петицію. Пані Наталю, я не можу вас запитати, яка ситуація в тому регіоні, де ви проживаєте з поширенням коронавірусу, чи знаєте ви, можливо, людей, які захворіли, як Італія бореться? Я живу в городе Флоренции уже больше 20 лет. Я член организации «Лилия», в которой состоят украинцы, ну, скажем, диаспора украинская. У нас наша подруга, которой 68 лет, была в реанимации, в данный момент находится в реанимации. Мы за нее все молились. Но буквально вчера получили хорошую новость, что ей становится лучше. Скажем, все политики региона Тосканы отлично разрулили эту ситуацию. Наш регион на шестом месте по смертности. Мы поздно начали карантин, значит, поздно с него выйдем. Я думаю, что знаете, в чем нам повезло? У нас политики, скажем, демократической партии, а в регионе Ломбардия, партия Лега, все друзья Кремля. И они не смогли отреагировать, скажем, отличается стиль работы, скажем, организации. Но у нас даже вчера дали места, те, которые для тренировки спортивной команды олимпийской, дали места для больницы. И еще крутая, классная новость. Пришло 1 000 000 масок. И мэр города Нарделла, Дарио Нарделла, вместе с бригадой гражданской обороны ходит по кварталам, по квартирам и отдает. Ну, до меня еще не дошло. Но замечательно. Вы знаете, например, все соблюдают правила карантина. И в рекордный контроль 500 контролей, было всего лишь 3 штрафа и 8 предупреждений. Пані Наталю, я мушу завершувати, в нас не так багато часу. Дуже дякую вам за всю цю інформацію. Наталія Гебрич, громадянка Італії українського походження, була з нами на прямому зв'язку. Дякую вам. І так само почули від пані Наталії, що в Італії так само триває карантин, і усі громадяни його абсолютно дотримуються. Тож будемо сподіватися, що і Україні ці всі обмежувальні заходи допоможуть. Я ж з вами прощаюся до завтра. Нагадаю лише, що о 13-й годині завтра стежте за нашим ефіром, щоб побачити інформаційний марафон на карантині. Ну, а вже пізніше, після новин о 18-й, ми зустрінемося у темі дня. Дякую, що дивилися. До завтра.